стадіям холодної пори року ризик на захворювання вірусної інфекції, гострореспіраторної вірусної інфекції зростає. При цьому вірусні інфекції взагалом займають перше місце, і грип займає приблизно 15-12% від усього вірусного захворювання. Грип – це заразне вірусне захворювання, яке дуже схоже на звичайну респіраторну вірусну інфекцію, але він характеризується більш гострим початком, більш вираженою інтоксикацією. Зачасту, перше, на що потрібно вам звернути увагу, це підвищення температури, це першіння в горлі, це закладеність носу, це кашель. Дуже рідко, але буває блювота та рвота або болі в животі. Перш за все, вам потрібно заспокоїтися і звернутися до свого сімейного лікаря. Вже він або в телефонному режимі, або під час візиту вас огляне, оцінить ваш стан тяжкості і назначить саме те потрібне лікування, яке вам на сьогодні потрібно. Самостійне приймання антибіотиків противовірусних не потрібно, тому що ви можете призвести до важких ускладнень. Перш за все, головною профілактикою є вакцинація. Перш за все, вакцинуватися потрібно до початку сезону грипу, але якщо ви не встигли, це не проблема, ви можете вакцинуватися і під час епідемічного епідемії. Перш за все, також вакцинуватися потрібно дітям, які часто хворіють на респіраторні вірусні інфекції. Це люди похилого віку, у яких є хронічні захворювання. Це бажано медичні працівники, вчителі та люди, які працюють у сфері обслуговування. Вакцинуватися дуже просто. Спочатку вам необхідно звернутися до сімейного лікаря, який вас вже більш конкретно проінформує з приводу цього. Щоб вакцинуватися, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря. На момент огляду він дивиться, чи є у вас протипоказання, чи немає. Ви потім підходите в аптеку, замовляєте прививку, яку ви замовили ще до того, як ви звернулися до лікаря, тому що в нашій місті немає безпосередньо на сьогоднішній день вакцини, тобто предзамовлення. Ви берете, йдете в аптеку, берете в амбулаторію, у кожній амбулаторії є термосумка, яку ви берете з собою до аптеки. Забираєте в аптеці вакцину, приходите до поліклініки, лікар вас оглядає. Якщо у вас немає протипоказів, ви йдете робите вакцину. Перш за все, треба профілактувати захворювання. Також необхідно дотримуватись навіть індивідуальних методів захисту. Якщо ви хвора людина, будь ласка, одягайте маску, коли ви йдете в магазин або в аптеку. Якщо ви спілкуєтесь з хворою людиною, яка є ознаки респіраторного захворювання, тримайте дистанцію, це хоча б 2 метри. Мийте руки частіше з милом, провітрюйте приміщення, робіть вологі прибирання. Тут ніколи не буде лишнім це підтримання власного імунітету, це гарне харчування, це здоровий образ життя, це відпочинок, достатній сон. Тобто навіть елементарні. Якби сезонність йде це з вересня десь і до кінця зими. Або ж, можна навіть сказати, до початку весни. Тобто ця сезонність, більше. Але ж все одно краще профілактувати це захворювання, тому закликаємо зараз людей вакцинуватися, попередньо звертатися до своїх сімейних лікарів, які вас більш детальніше проінформують. Якщо ж у вас немає сімейного лікаря, можу запросити до себе. Я працюю в 5-й амбулаторії, тобто місце для декларування в мене ще є.